Минула чергова доба під російськими обстрілами. На цей раз гучно було на прифронтових регіонах. Без жертв не обійшлося у Харкові. Є поранені в Запоріжжі та Херсоні. Більше детально про наслідки дивіться далі на каналі «Січас». Вітаю вас, я Ангеліна Швець. Друзі, підписуйтесь на наш канал, аби знати усе, що відбувається в країні. Розпочнемо з Харківщини. Тут близько 18:00 у селі Ківшарівка Куп'янського району окупанти скинули боєприпас перед службовим авто головного управління Нацполіції, в якому знаходилося троє людей. Тут пошкоджений автомобіль без постраждалих. Також ворог наносив удари із застосуванням FPV-дронів у місту Куп'янськ та селі Дорошівка без постраждалих. На Донеччині у Краматорську від рук ворогів загинула одна людина, ще дев'ятеро осіб отримали поранення. Загарбники атакували Краматорськ, Котлине, Шахове, Сунцівку і Терни. Запускали дрони камікадзе, також гатили із РСЗВ «Торнадо-С». Ввечері росіяни атакували Запоріжжя, через це частково зруйновані складські приміщення приватних підприємств. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені розташовані поруч будинки. Відомо про загиблого 55-річного чоловіка, а 11-річний хлопчик дістав поранення. Начальник ОВА Іван Федоров проінформував, що впродовж доби росіяни 433 рази обстрілювали 16 населених пунктів області. Увечері вчора, 22 листопада, путінські війська двічі били по Нікополю. Не оминуло увагою агресори і Дніпро, поцілили по місту з дронів камікадзе, а протягом дня атакували район 10 разів. Пошкоджені 4 приватні та 9 дачних будинків, нежитлова будівля. А ще 2 авто та лінії електропередач. Люди не постраждали. За даними керівника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, упродовж ночі по області минулося без ворожих ударів. Однак невідомі надіслали 4 повідомлення про замінування у Дніпрі. Жодних вибухових предметів не було знайдено. Тож інформація про замінування не підтвердилася. 17 населених пунктів Херсонщини обстріляли російські військові минулої доби. Пошкодили 9 приватних будинків, складське приміщення, гараж, тролейбус та автомобілі. 5 людей поранені, повідомив очільник ОВА Олександр Прокурор. Переносимося на північ. На Сумщині вночі сили ППО знищили 9 шахедів. Вже з самого ранку російська армія тричі атакувала цей регіон. Ударів зазнали Хотінська та Білопільська громади, повідомили в ОВА. Армія РФ обстріляла 3 прикордонні громади Чернігівщини – Новгород-Сіверську, Семенівську та Сновську. Атакували росіяни FPV-дронами, скидали вибухові пристрої з БПЛА, стріляли з мінометів та ствольної артилерії. Не обійшлось без вибухів і в столиці. Як виявилося, загорілися трансформатори на Софіївській Борщагівці. Повідомляється, що забудовники не встановлювали нові трансформатори через їх високу вартість, що і спричинило перезавантаження станцій, які виходять з ладу в холодну пору. Через це мешканці можуть залишатися без світла. Зокрема, 1-2 дні, якщо трансформатор належить оператору системи, і до тижня без електропостачання, якщо він був приватним. Загроза нових обстрілів продовжується. За даними військово-морських сил ЗСУ, в Чорному морі зараз фіксують 20 російських кораблів, з яких 6 є носіями калібрів загальним залпом до 23 ракет. У Середземному морі є 2 ворожі судна, одна з яких містить залп у 16 калібрів. У Криму гучно. Кримський вітер із посиланням на свої джерела повідомляє, що 22 листопада на півострові було гучно. Повідомляється про 3 потужні вибухи, які чули в районі Новофедорівки. Детонації чули і в Саках, та навіть у Сімферопольському районі. Ще писали, що Сакський район атакував реактивний БПЛА. В окупантів на півострові все та ж атмосфера. Пишуть, що відпрацювала місцева система ППО. Проте є ймовірність комбінованої атаки. Жителям Севастополя радили бути дуже обережними і йти в укриття. А вже майже опівночі у військовій частині Севастополя біля Стрілецької бухти включили сигнал повітряної тривоги. Тривала вона понад годину з пів на першої ночі. Ще з аеродрому Бельбек місцеві чули звіт 2 винищувачів. Як виявилося, чомусь у Ялті, Роздольницькому та Сімферопольському районах частково зникло електропостачання. Причину назвали таку – аварійне відключення. Росіяни не опустили шанс погратися з Кримським мостом, рух переправою зупинили повністю. Проте це не єдиний український регіон, де загарбникам було тривожно. Цієї ночі потужний вибух пролунав у Бердянську, в якому теж тимчасово правлять загарбники. У мережі припускають, що могло бути влучання у порт. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, після вибуху було видно ознаки пожежі. Гауляйтер Балицький визнав даний інцидент. То був успішний удар ЗСУ. Він заявив, що ЗСУ здійснила атаку керованою ракетою по гавані Бердянська.
Російське ППО не змогло збити снаряд. За даними російського ставленика, постраждалих немає. Далі цитую. Вогнище займання, що утворилося внаслідок прильоту, погашено. Ракетна атака не вплинула на працездатність порту. Прошу мешканців Бердянська зберігати спокій, працює ППО. Можливі повторні атаки, заявив Балицький. Російський літак скинув півтонний ФАП на садове товариство у Макіївці, що на Донеччині. Сталося це 17 листопада. Відомо, що авіаснаряд не здетонував, постраждалих немає. Зараз відомо, що найменше про 150 випадків самообстрілів Росії власними ФАП. Примітно, що схожий випадок стався 19 листопада. Тоді літак противника впустив 250-кілограмову авіабомбу на школу в Білгородській області РФ. Але подробиць влада не повідомила. Здригалася від хлопків Білгородщина. Відомо про поранення мирного жителя внаслідок атаки БПЛА у селі Октябрське. Зазначають, що чоловіка у важкому стані з пораненням черевної порожнини та уламковим пораненням ноги на попутному транспорті доставили до лікарні. Після надання першої медичної допомоги транспортували його до шпиталю у Білгороді. За ніч РосПВО збила нібито 4 дрони. В місцевих пабліках повідомили ще про нібито ЗСУ завдали ударів дронами по селу Відрадне. Додають, що один житловий будинок повністю згорів від атаки двох дронів. Ще один безпілотник здетонував поряд із іншим домом. Там вибиті вікна та посічено фасад. Постраждалих немає. Ворожа Міноборони звітує, що їхнє ППО знищило 5 безпілотників – 4 на територію Білгородської області та 1 на територію Курської. Нині у Курську район проспекту Побєди залишився без електропостачання. Такі собі позачергові блекаути. Імовірно, їхня ж ППО доклала рук. Люди бідкаються, мовляв, сталося пошкодження 10-кіловатного фідера на підстанції. Через це ще й можуть бути перебої із водопостачанням. На Брянщині були наполохані. В регіоні також оголошували повітряну тривогу, особливо на території міста Клінці. Там була ракетна небезпека. Порадили людям залишатися вдома та сховатися в приміщенні без вікон із суцільними стінами. І наостанок ще трішки російського парадокса. Зетпабліки гучно заявили, що РосППО збило 3 авіабомби «Хаммер», 8 снарядів «Хаймерс» і на додачу 59 БПЛА. Але, так, тут є велике але. Де це сталося, не пишуть. Путін на нараді з керівництвом Міноборони Росії, ВПК та розробниками ракетних озброєнь повідомив нові деталі ракети «Орешник». Так от, імовірно, її можна збити. Послухайте. Такого оружия, как мы знаем, как вы знаете, ни у кого в мире пока нет. Да, рано или поздно оно появится и в других ведущих странах. Мы знаем, какие разработки там ведутся. Но это будет завтра или через год. Или через два, а у нас эта система есть сегодня. Видання NVE з посиланням на власне джерело в секторі безпеки та оборони України повідомило, що наша система ППО буде намагатися наявними засобами збивати російські балістичні ракети після того, як вони розділяться на 6 частин. Варто додати, Україна веде переговори із США щодо отримання зброї для перехоплення міжконтинентальних ракет. Серед варіантів можуть вдосконалити ЗРК «Петріот» або отримання системи протиракетної оборони «Іджес» чи «THAAD». Росія найближчими днями може знову провести випробувальні пуски балістичних ракет. Такі дані навів Американський інститут вивчення війни. Аналітики, посилаючись на заяви окупантів, заявляли, що закриють частину свого повітряного простору 23-24 листопада для випробування ракети, але не уточнили, який саме тип ракети випробують. У підтвердженні цього аналітики посилаються на російські джерела, які стверджували про закриття неба над РФ. Український воєнкор Андрій Цаплієнко теж зазначає, що сьогодні з 6 ранку до 10 вечора повністю закритий повітряний простір у рамках випробувань в районі полігону РВСП РФ «Капустин Яр». Тим часом Сергій Каракаєв, головком ракетних військ стратегічного призначення РФ, на спеціальному засіданні на чолі зі Старцем каже, що їхній комплекс «Орешник» може вражати цілі по всій Європі. Ось як на це відреагував Путін. Вона створена іми на базі сучасних, новіших розробок. І обязан сказати, що в сьогоднішніх условиях, коли ми сталкиваємося з новими зростаючими угрозами і визовами, робота над такими системами вооружения має особе
можна сказати, жизненно важливе значення для нашої на цьому фоні у Білому домі вже обговорюють повернення Україні ядерної зброї. Це пише The New York Times. Американські журналісти вважають, що деякі чиновники із США та ЄС запропонували повернути Україні ядерку, від якої та відмовилася після розпаду СРСР, таким чином надавши Україні нові можливі безпекові гарантії. Загарбники просуваються на Донеччині. Згідно даних Deep State, війська РФ ведуть наступ біля Великої Новосілки, Роздольного, Максимівки, Пустинки та у Турецьку. Значно погіршилася ситуація і на Курахівському напрямку. Український військовий із позивним Алекс повідомив про успіхи ворога в боях в напрямку Романівки. Також він додав, що нині жодна карта не відображає реальної ситуації. Крім того, за його даними, противник фактично зайняв Антонівку та Катеринівку. Все завдяки тому, що російські упирі підтискають наші сили по флангах Кермана, пише боєць в Телеграмі. Також нападники, на жаль, мають успіхи в районі Першотравневого. В тому ж Deep State кажуть, що для цього маневру загарбники перекинули додаткові ресурси, зокрема знявши їх із інших напрямків, і намагаються покращити своє тактичне положення. Одночасно з цим росіян було зафіксовано на північно-східних околицях села Копанки, де було здійснено ураження FPV-дронами з боку бійців СОУ. На Бремівському відтинку фронту ускладнення ситуації. Ворожі війська штурмують Велику Новосілку та Роздольне. Наприклад, у п'ятницю 22 листопада наступали кількома колонами. Одна щонайменше з 5 ОВТ на саму Новосілку, ще 2 ОВТ в посадках південніше Роздольного і щонайменше 6 ОВТ залетіли в Роздольне, скинувши солдатів РФ у селі. На квадроциклах та легковій техніці ворог рухався по трасі Шахтарського. Із Золотої Ниви колона військової техніки на чолі з танком висадила десант в 3 кілометрах східніше ангарів біля Великої Новосілки, повідомили українські аналітики. 80 атак відбили ЗСУ на Покровському та Курахівському відтинках за добу. Водночас РФ посилила тиск на Времівському напрямку. Тут ворог здійснив 30 штурмів позицій Збройних сил України в районі Трудового, Костянтинопольського, Розливу, Роздольного, Сухих Ялів та Новодарівки. Маємо цікаві кадри від бійців 3-го механізованого батальйону та 20-го окремого батальйону спеціального призначення президентської бригади. Захисники показали, як відбивали штурми на південний схід від Великої Новосілки. Росіяни активно знищують це місто, проводячи механізовані штурми з різноманітною технікою та великою кількістю піхоти. Тиск здійснюється одразу в декількох місцях. Почали росіяни з відтинку Новодарівка, Рівнопіль, Макарівка. В останньому зазнають постійних невдач, де вдалося стабілізувати ситуацію і активно знищувати піхоту, яка в основному залітає в село на мотоциклах та ховається, але завдяки нашим бійцям помирає. УГУР назвали завдання росіян на фронті на осінньо-зимовий період. Як повідомив заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький, цитую, «Узимку буде 3 роки так званий СВО. Завдання СВО було яке? Звільнення Донецької та Луганської областей. Так коригуються плани, але ця мета нікуди не поділася». Видання РБК «Україна» із посиланням на джерело в Генштабі пише, що удари по базах і арсеналах РФ допомогли Україні покращити ситуацію зі снарядами. Зауважую, що на окремих ділянках фронту співвідношення використання боєприпасів зараз становить від 1 до 1,5, тепер від 1 до 3. Йдеться не лише про артилерійські, але й про інші види озброєння. Тим часом в РФ певні кадрові військові перестановки. Російські воєнкори повідомляють про зняття з посади командувача угруповуванням військ Південь генерала-полковника Геннадія Анашкіна. Серед причин називають проблеми на Сіверському напрямку та введення в оману вищого командування про реальну ситуацію. Щоправда, офіційного підтвердження від Міноборони РФ ще немає. Обраний наступний президент США Дональд Трамп домовиться про мир в Україні. Про таке стверджує німецьке видання Bild. Політик хоче повернути гроші США, що були виділені на зброю Україні коштом вітчизняних ресурсів. У матеріалі йдеться, що дослівно Україна має природні ресурси та цінні метали на 7 трильйонів доларів. Зокрема, сюди входять уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні ресурси. А Зеленський робить ставку на те, що нового президента США справді цікавлять лише гроші, зазначає Bild. Примітно, що Reuters повідомив, що новообраний американський президент Трамп планує призначити екс-главу нацрозвідки Річарда Гренела на посаду спецпосланця України для проведення переговорів щодо завершення війни.
За словами джерел видання, позиція Гренела також може викликати питання в української влади. Адже раніше він запропонував створити автономні зони як спосіб вирішення конфлікту. Він також заявив, що не підтримує вступу України до НАТО в найближчому майбутньому, що збігається з позицією багатьох союзників Трампа. А в Конгресі заявили, що Трамп уже начебто зустрічався з Путіним з питанням щодо України. Про це сказав конгресмен-республіканець Майкл Макл в інтерв'ю Athletic Cancel. Далі його цитата. Я знаю, що обраний президент зустрічався з Путіним і сказав, що, будь ласка, не треба ескалації в Україні. Путін не послухав поради обраного президента, сказав Макл. Раніше про це рандеву ніде не повідомлялося, хоча в медіа була звістка про те, що Путін нібито говорив з американцем по телефону, проте згодом це спростували в Кремлі. Паралельно з цим Трамп водночас обговорює план Зеленського з європейськими лідерами, але він дослівно ставить питання, а не висуває вимоги. Про таке повідомив оглядач Девід Ігнатіус в колонці для The Washington Post. Пише, що, наприклад, кілька днів тому Трамп зізвонювався із канцлером Німеччини та питав про український план перемоги. За даними оглядача, подібні розмови відбулися із лідерами Франції, Польщі, Данії, Чехії та інших країн Європи. Зазначається також, що європейці кажуть Трампу, що погана угода щодо України йому нашкодить і може відгукнутися. Тому умовою будь-якого успішного мирного врегулювання є те, що ця війна більше ніколи не повториться, оскільки безпеку України буде захищено. Що ж на це відповів Трамп, у колонці не йдеться. У свою чергу Зеленський заявив, що у січні Трамп представить свій план із закінчення війни в Україні. На думку українського президента, 2025 року є шанс закінчити конфлікт. А от у Кремлі сподіваються, що новий президент США зможе досягти врегулювання. Медведєв заявив наступне. Дональд Трамп може добитися врегулювання воєнного конфлікту, оскільки в США є всі інструменти для цього. Повернення територій поки що в дуже захмарному майбутньому. Після 2027 року росіяни зможуть зробити дуже сильний прорив на фронті, переконаний екс-головком ЗСУ Валерій Залужний. Варто зацитувати його. За моєю власною теорією, коли завершиться технічно-еволюційний процес і розпочнеться процес накопичення технологічних матеріалів, то можливість активно наступати відновиться. За моїми підрахунками, це станеться після 2027 року, заявив екс-головком ЗСУ. Та додав, що на той час армія РФ відмовиться від агресивного подолання територій та використовуватиме тактику мору. Далі його слова. Війна штовхає колесо науково-технічного прогресу, і воно розкручується. Завдяки появі на полі бою роботів ні росіяни, ні ми не змогли рухатися далі. З'явиться якийсь ступор, і ця тенденція зберігається і зараз, сказав Залужний. Тим часом розвідка США розсекретила документи, що стосуються отруєння третього президента України Віктора Ющенка. У них йдеться, що за цим стоїть Росія. Цей документ має назву «Замовлені Кремлем убивства за кордоном, імовірно, продовжаться». У ньому розвідка США перераховує убивства, які скоїли російські спецслужби за кордоном з 1 січня 2000 року до липня 2016 року. Зокрема, зазначають, що росіяни ввели хімічний діоксин у їжу Ющенка, коли він був кандидатом у президенти, бо той виступав за інтеграцію України із Заходом. Розвідка Штатів зазначає, що усі вбивства та напади особисто погодив Путін. Чи вражені ви цією сенсацією, якщо так можна її назвати? Та чи здогадувалися ви про причетність Кремля до цього замаху? Залишайте свої думки у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал «Сейчас».